Сміття на одеських узбережжях не вивозить третина орендарів. Як виявилось, адміністрації 18 пляжів з 53 орендованих не уклали договори на вивезення сміття. Крім того, вони підкидають свої побутові відходи в контейнери сусідів, зокрема в баки, встановлені підприємством узбережжя. Тому кількість контейнерів потрібно постійно збільшувати. З 53 орендарів пляжів відсутні договори на вивіз твердих побутових відходів у 18 орендарів, перелік додається. Разом з тим інформуємо, що на території обслуговування комунального підприємства узбережжя Одеси встановлено 78 власних контейнерів та постійно проводиться робота щодо збільшення кількості контейнерів. Так само наразі на території Приморського району встановлено додатково 2 контейнера. Брудні пляжі, брудне море. Одеське узбережжя спіткала ще одна біда. Відпочивальники помітили викид нафтопродуктів, починаючи від Рів'єри і до Нової Дофінівки. Вони зазначають, що масляниста рідина має запах мазуту і вкрай важко змивається з тіла та одягу. Само пятно знаходиться в чому дуже важлива оперативна реакція. Пятно знаходиться в морі, а потім вже його прибивається, відповідно, на пляж к берегу. Тому сказати, що розміри пятна ми не можемо. Нефтепродукт существует, то есть мы видели и пленку, и видимые частицы, то есть ну, небезопасно в общем-то, в плане визуальном, ну и плюс нефтепродукты, как вы понимаете, тяжело смывать, и ничего хорошего это не сулит. Есть ли риск, что пятно дойдет до городских пляжей? Риск есть. Мы также обратимся в филию Одесского морского торгового порта. У них есть существующее оборудование и специальный материал, который называется эконодин. Это биопрепарат такой специальный, который рассыпается, он в виде опилок таких, рассыпается на поверхность морской воды и нейтрализует нефтеостатки.